Всім привіт! Короткий огляд продажу автомобілів. Peugeot 207 1.4 бензин. Ціна 6250. Дача Duster 2016 рік 4х4. 1.5 дизель К9К. Ціна 12400. Renault Megane 4 2017 рік. 1.5 дизель К9К. Ціна 11500. Автомобілі в Вінниці. Розмитнені, сертифіковані. Є детальне відео кожного автомобіля. Кому цікаво, пишіть. Підписуйтесь на сторінку. От. Є ще в наявності Volkswagen Golf 7. От. Такі от автомобілі. Вінниця, реальні тачки. Duster. Всім гарного дня!